Шахта поряд із городом. Мешканці села Бугаївка, що у Перевальському районі Луганщини, збурилися проти будівництва копалень у притул до їхніх будинків. Приватна фірма планує розроблення надр за 50 метрів від осель. Майже півтора року селяни скаржилися до міліції та прокуратури. Будівництво поки що припинили, але люди сумніваються, що назавжди. Їх небагато, та налаштовані вони рішучі. У Бугаївці на Луганщині справжній бунт. Селяни проти будівництва двох нових копалень. Тут пам'ятають про руйнівні наслідки від діяльності попередньої. Шахта значить, пройшла, вона вже закрита, але в результаті дом дає осадку і от тріщини. Ну, це ще не все, воно ж і в домі там. За півтора року війни з владою Валентина Татарнікова стала і юристом, і експертом з вуглевидобутку. Розповідає, все почалося на сесії сільради у липні 2011-го. Комерційна фірма Залчевська просила дозволу на будівництво міні-шахт. Депутати відмовили, та ліцензію приватники все ж отримали. Люди впевнені, рішення сесії сфальсифікували. 221 против. Неужели этого мало? Вот три улицы мы полностью собрали, все подписи. А нет, все равно лавируют, все равно пробегают. За планом, межа ділянки міні-шахти пройде за 50 метрів від житла. Санітарні ж норми не дозволяють будувати їх ближче, ніж за пів кілометра. Селяни скаржилися в міліцію, прокуратуру, районну раду. Та голова села стверджує, у шахти всі документи в порядку. Какое-то лоббирование, мы идем полностью по закону, то есть процессуально. А нас нигде не упоминается. Упоминается, я вам сказала, три инстанции, которые дали разрешение на получение этой лицензии. А нас там речи и нет. Причем, когда была проведена проверка прокуратурой, значит, было указано нам о том, что это была компетенция виконавчого комитету, а не сесії. Один з дозволів на будівництво шахт підписував луганський губернатор Володимир Пристюк. Хоча щодо комерційної фірми місцева екологічна прокуратура вже порушила кримінальну справу за самовільний видобуток вугілля. Районні ж чиновники підтримують селян, кажуть, без розв'язання конфлікту між мешканцями, з приватником і селищною радою землю на розроблення копанки не віддадуть. 7 числа председатель райгосадміністрації Михайлов Віталій Васильович, прокурор Костусик Денис Станіславович, Онікс Трейд, було совещання і сказали їм 7 числа, щоб вони приїхали к народу і все це діло урегулювали. Та у Бугаївці представників фірми й досі не бачили. Додзвонитися приватникам не змогли й журналісти. Люди вважають, держслужбовці у Перевальську та голова сільради відстоюють інтереси фірми, бо за півтора року вона не відмовилася від наміру будувати копальню, отримала всі належні дозволи та навіть заручилася підтримкою голови облдержадміністрації. Органи виконавчої влади, представницькі органи влади, просто сьогодні роблять вид, що сьогодні це не відбувається, і місце населення залишили один на один з проблемами. Бугаївці не здаються, кажуть, власну землю захищатимуть у судах, пікетуватимуть облдержадміністрацію. Якщо не допоможе, прийдуть з лопатами до кар'єра і зариють його власноруч. Роман Бойчук, Ганна Андрієва, Сергій Васильєв, ТВАЙ.